У Вінниці вітали родини, які не приховують, що в їхній сім'ї ростуть прийомні діти. Від обласної влади батьки отримали подяки та подарунки. Форум усиновлювачів відбувся з нагоди Дня усиновлення, який відзначатимуть цієї неділі. Наш наступний матеріал про дівчинку, яка у 10 років дізналася, що в неї нерідні батьки. Марину всиновили, коли їй ще не було і місяця. Про те, що її виховують нерідні батьки, дізналась лише через 10 років. Я дізналася, що я всиновлена в 10 років. На день народження мені мама розказала. Так, спочатку було больно, але вона сказала, що Бог їй не подарив дитину. Вона дуже хотіла дитину, але їй не подарили. І тому вона сказала, що Бог подарив мені тебе. Спочатку це було страшно почути, але я зрозуміла, що хоча і всиновлена, вони мене люблять як рідну. Я питала маму. Мама казала, що я з будинку. Вона коли була в сестри, вони вирішили піти в будинок. Коли вона мене побачила, я зразу вона розказує, що ти відрізнялась від інших дітей, в тебе очі світилися. Така була гарна і тебе ручки зразу потягнулись до мене. І я зрозуміла, що ти моя. Я дякую Богу за те, що він подарував мені їх. Я б не знаю, що було б зі мною тоді, якби не мама, якби не ця сім'я.